ліквідуємо наслідки ворожої атаки безпілотниками, яка відбулася 9 лютого 2024 року по місту Харкову. Трапився витік нафтопродуктів у наші водойми, які в свою чергу пішли далі по водоймам Харківської області. Ліквідуємо завдяки бонам, які є системою улавлювання цих нафтопродуктів. В подальшому будемо ще приймати заходи щодо використовування абсорбентів, які будуть знищувати ці плями нафтопродуктів. Далі будемо ще проводити експертизи, брати аналізи води, перевіряти все на стан, як воно буде поліпшуватися. Ми локалізуємо ці всі викиди шкідливі в воду, тому я думаю, що впораємося.